все-таки це вже не є легко. І я, так би сказати, побачивши це і ще застановляючись сьогодні, як кажучи, є корисним, коли я вже не маю такого розгону, вже не маю тої сили, щоб прямо задля чого тягнути, коли можна передати другому, і який буде дуже ефективно продовжувати працю. Бо це не є моя праця. Це не є, що, скажімо, я є ключ тут. Ключем є церква. Обставина, для якої ми працюємо, це є служіння церкві. І як довго ми можемо це ефективно робити, стараємося. Але приходять обставини. Головне, я думаю, це в житті кожної людини приходять такі моменти, коли вже нема тої сили, нема того розмаху. Коли дійшлося до певного рівня, і хочеться, щоб це продовжувалося. А вже самому дуже трудно. Бо це не є продовження мене, це є продовження життя церкви.